Ми, лікарі-ортодонти України, в Міжнародний день ортодонтичного здоров'я вкотре наголошуємо, що зубощелепова ділянка є складовою цілісної системи організму людини і впливає на її фізичний, психоемоційний і соціальний стан здоров'я. Лікар-ортодонт може вчасно попередити і скоректувати неправильний ріст, розвиток і функціонування щелеп, зубів, прикусу, всього опорно-рухового апарату. Тому, говорячи про ортодонтичне здоров'я, ми маємо на увазі якість життя кожного з вас. Найголовніші причини розвитку порушень прикусу у дитини – це спадковість, шкідливі дитячі звички, такі як смоктання пальця та інших предметів, в'яле жування, ротове дихання, порушення мовлення, неправильна поза під час сну та бадьорості, порушення осанки, штучне вигодовування, а також загальносоматичні захворювання. Звісно, дитина може успадкувати розмір щелеп, зубів, прикус від одного з батьків. При різних видах аномалії прикусу відсоток можливості успадкування різний – від 5 до 50%. Тому, якщо в когось із батьків є неправильний прикус, вам треба звернутися до лікаря-ортодонта з дитиною якомога раніше. Перше звернення до лікаря-ортодонта рекомендовано у віці від 5 до 7 років. Саме у цей період можливо вчасно визначити, чи правильно формується прикус, чи немає у дитини патології зубощелепної системи, визначити наявність шкідливих звичок і пояснити батькам їх наслідки. Пам'ятайте, вчасне виявлення порушень – запорука правильного прикусу. Однією з умов формування нормального прикусу є правильне жування. Функція визначає форму. Пам'ятайте, що при поганому розвитку жувальних м'язів відбувається недорозвиток щелеп, і як наслідок брак місця для зубів, що може призвести до їх скупчення. Тому важливим є щоденне навантаження жувальних м'язів, вживання дитиною твердих продуктів, сирих овочів та фруктів, неперетертого м'яса. Фізіологічно правильна функція – це дихання носом. Ротовий тип дихання шкідливо впливає на фізіологічний та інтелектуальний розвиток дитини, утворення аденоїдів, кисневе голодування, апноя, розвиток щелеп, прикусу, осанки. Слідкуйте, щоб ротик у дитини був зімкнутий. Зуби разом, язичок на піднебінні, дихайте тільки носиком. Ортодонт знає, як вам допомогти. Мовлення – одна з дуже важливих функцій зубощелепної системи. Вона напряму залежить від стану прикусу. Так, патологія прикусу є частою причиною неправильної артикуляції язика та губ. В той же час порушення функції мовлення, інфантильне ковтання, порушення функції м'язів призводить до аномалії деформацій щелепно-лицевої ділянки ціна. І щелепа, і хребет відносяться до опорно-рухового апарату, і давно відомий взаємозв'язок між ними. Так, при деформації хребта в передньо-задньому напрямку часто зустрічається надмірний ріст або недорозвинення нижньої щелепи. А при асиметрії обличчя і перехресному прикусі спостерігаються такі патології хребта, як сколіоз, перекошене положення плечей і тазу. Тому дуже важливо при лікуванні ортодонтичних патологій контролювати правильну осанку. Через посмішку, через обличчя нас сприймає світ, а неправильний прикус має прояви на обличчі. Вони є непомітними в дитинстві, але погіршуються з віком. Тому починайте своє спілкування з ортодонтом якомога раніше. Посміхайтесь світу красиво, і він усміхнеться вам у відповідь. Золотим стандартом початку ортодонтичного лікування брекет-системою у всьому світі вважається постійний прикус, що відповідає віку 12-13 років. Але основною умовою фіксації брекет-системи
є стан емалі зубів, дотримання гігієни порожнини рота на високому рівні, якісна чистка зубів. Найчастішою причиною рецидиву, а саме повне або часткове повернення зубів у попереднє положення, є неналежне виконання рекомендацій лікаря-ортодонта після закінчення активного періоду лікування, особливо по відношенню до користування ретенційним апаратом. Закликаємо батьків показати свою дитину ортодонту. Такий своєрідний ортодонтичний скринінг має стати частиною культури населення України, як це є в багатьох країнах світу. Адже ортодонтичне здоров'я є невід'ємною частиною здоров'я людини і нації в цілому, до чого вже багато років закликає Асоціація ортодонтів України.